Всім привіт! Сьогодні ми будемо саджати основну картоплю, так як тиждень передають дощі, і якщо ми вспіємо, то буде дуже добре. Саджати будемо картоплю саджалкою Кентавр, яку я допрацював. Хто не бачив, подивіться відео. Ну я ще її трохи допрацював, зараз вам покажу. Значить, дивіться, допрацював я ще колесо, яке буде трохи прикатувати. На пружині ось так зробив. І будемо зараз пробувати, що воно вийде. Заправляємо саджалку. Міндобриво засипаємо, картоплю засипаємо і вперед на город. Картоплю засипав, сорт Пікасо. Ну що, не дала нам погода посадити картоплю. Пішов дощ, вигнав нас з города. Дивіться, як у мене вийшло. Перший рядочок криво, як завжди. Ну, поки приловчися. Далі вже рівніше пішло. Але скажу одне, що диски дуже низько йдуть. Хотів їх підняти вище, але там вже йде квадрат і не дає підняти. Тому буду переробляти трохи. Поки дощики ляпають, трохи допрацюю. І колесо, яке всередині біжить по бугорку, його також трохи коротше зроблю. Я все побачив, що мені треба було. А так, якщо не відлікатися, то рядочки доволі рівненькі виходять. Ну, в принципі, піду доробляти.
Та і потім будемо продовжувати садити, як буде погода. Дивіться, ось диски не можна вже підняти вище. Бачите? Так що оцей квадрат буду піднімати трохи вище. Вчора дощ не дав ним посадити, але я вже допрацював саджалку. Дивіться, значить, зрізав я ось тут квадрат. Добавив квадрат більшого діаметру. І ось так зробив. Колесо, яке прикатує, також укоротив. Зрізав і десь отакий кусок викинув. І встановив пружину. Красити нема коли. Передають дощі на цілий тиждень, тому будемо старатися вкинути картоплю. Заправляємо і поїхали далі тестувати. Саджалка працює супер. Налагоджена те, що треба. Поїхали, малий. Так, ну що я вам скажу, успіли ми вкинути картоплю, ввечері пішов дощ і вже так троє суток, то є дощ, то нема. Ну, одним словом, в города вже не влізеш, а наша картопля вже в землі.
Саджалка чудово відпрацювала, картоплю середнього розміру брала ідеально, один в один. Ну, якщо дрібна попадалася, то іноді брала 2 картоплини. Ну, нічого страшного. Бункер під міндобрива, який я допрацьовував, жодного разу не забивався. Також саме механізм. Цепки ні разу не злітали, все гарно працювало. Так що саджалка налаштована чудово, скажімо. Одне скажу, що спочатку мені не сподобалось, як я вам казав, диски загортачі дуже низько йшли. Вони йшли нижче колес. І тому іноді вони приподнімали саму саджалку. А коли я виставив все на одному рівні, колеса саджалки, сашник на одному рівні і диски ззаді ці ж загортачі на одному рівні, то саджалка пішла як по маслу. Дивіться, отака красота вийшла. Відстань між рядами 65-68 см. Я міряв, ходив. Колесо, оце що посередині, дивиться, воно прикатало і ще зробило таку канавку, щоб затримувалась влага в гребні. Дуже чудово вийшло. Ну і картопля вся не влізла в нас, тому довелося в нас ще одна є ділянка. І ось тут ми досадили. Ну, а тут ми вам показували, під агроволокно ми посадили ранню картоплю Аріель. Так що, друзі, картопелька наша в землі. Тепер чекаємо гарної погоди. Ну, а тим часом буду підготовлювати окучники, які я придбав також торгової марки Кентавр. Буду їм робити щеплення до мотоблока. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, а саме головне, всім мирного неба. Пока!